У Великій Чернеччині пройшов зимовий турнір з футболу пам'яті чернеччинського футболіста Олександра Купрієнка. Він загинув в автокатастрофі понад 20 років тому, а його друзі-чернечани заснували, присвятивши йому чемпіонат, який вже став традиційним і проводиться у селі кожного року. Змагання тривають 7 тижнів. На час їх проведення, незалежно від погодних умов, щонеділі жителі Великої Чернеччини та прилеглих селищ збираються на стадіоні і вболівають за команди своєї вулиці, кутка або сусіднього села. Для чернечан це взагалі, можна сказати, це традиція, такого турніру немає, я думаю, в районі ніде, тільки проводиться в Великій Чернеччині. Приїжджають команди Мирополя, у нас зараз токарі, дуже хороші команди, з міста молоді хлопці приїжджають грати до нас. Ну, це наше життя. Я люблю, наприклад, за те, що тут грають мої діти. Вони мене сюди і привели. А взагалі, ну, атмосфера тут класна. Всі вболівають за свою команду. Вболівальників дуже багато. Ну і ми як можемо, так? Да? Вболіваємо, допомагаємо. Теж муж гуляє, син гуляє. Все дуже класно, все на позитиві. Да, і дай Бог, щоб продовжували і да. Не закінчували ніколи. І зараз допомагаємо донатим на ЗСУ. З початком повномасштабного вторгнення багато вболівальників і спортсменів вступили до лав Збройних сил України. І сьогодні захищають нашу державу. Але глядачів і учасників вистачає як на стадіоні, так і на етерах у Фейсбуці. У нас нема переможених, у нас всі переможці. Я також віддаю шану нашим Збройним силам в кожній трансляції, тому що все це завдяки їм. І був такий момент, коли один військовослужбовець, який також приймає участь в цьому зимовому турнірі, не буду називати його фамілію. Я його спитав, чи стоїть продовжувати, ну, якраз почалася війна. Він сказав, що а й раді чого тоді продовжувати це далі, якщо тут не буде футболу, не буде кафе, кави. Цього року участь в чемпіонаті взяли 6 команд, 4 місцевих та 2 з сусідніх сіл – Токарів і Миропілля. Миропільчани на турнірі у Великій Чернеччині виступають вдруге і в цьому році вже досягли результату. У цьому році ми нарешті в фіналі, я думаю, на цьому ми не зупинимося і на наступні роки ставитимемо вже серйозні задачі. Емоції тільки позитивні, тому що зараз така важка ситуація, враховуючи навіть те, що ми з Миропілля, там бувають обстріли, і коли приїжджаєш в футбол, бачиш, що життя продовжується, емоції лише позитивні. Також цього року в нас вже є хоч якісь результати, тому це дуже чудово і нам подобається. Підсумку, чемпіонство зимового турніру завоювала місцева команда з Великої Чернеччини «Куток». У фіналі в серії після матчевих пенальті вони здолали миропільчан. Бронзові нагороди дістались команді «Центр», також з Великої Чернеччини. А найголовніше, жодна з команд на досягнутому зупинятись не збирається. В планах і надалі тренуватись та брати участь в місцевому чемпіонаті на радість собі і вболівальникам.